Громада Сновщини активно допомагає захисникам України. Десятки людей об'єднуються задля спільної мети – перемогти ворога. Учні, батьки та вчителі місцевої гімназії надавали допомогу воїнам ще від початку вторгнення на сході України. А після вторгнення окупантів на Чернігівщину опанували ще й нові напрями. Спочатку розпочали сплетення маскувальних сіток, перша була зимова, ми ще вчилися, залучали дітей до цього, залучилися першими тодішні наші випускники, а потім ми почали надавати допомогу, спочатку до свят, формували подарунки для військових, потім проводили акцію «Портфелики дітям сходу», збирали рюкзачки, наповнювали всім необхідним канцелярським начинням, відправляли. Ну і долучалися до різної допомоги, збирали продукти харчування, возили до Чернігова до військового шпиталю, потім збирали там консервацію, солодощі. Ну і протягом цих всіх років продовжували плести маскувальні сітки. Плести сітки допомагали і жителі громади. Вони приносили різну тканину або ж нарізали її. Але в теперішній час головне в цьому процесі – основа, якої не вистачає. Шукають її у рибалок і навіть шивали для цього сітки від картоплі. Корюківські волонтери частково також ділилися запасами. Тепер вони разом виготовляють ще й маскувальні кікімори. Ми ще опанували в цьому році новий вид плетення, виготовляємо такі кікімори. Тут у нас на манекені основа, це вже готовий костюм, це верх з капюшоном і оце низ такі штанці. У нас є група дівчат, які вже майстрині в цій справі, і ми готові вже зараз виготовляти нову. На виготовлення маскувальних костюмів потрібно менше часу, аніж на маскувальні сітки. Один костюм можна сплести за один день. Так от відраховуємо перший рядочок через 4 клітинки, а потім через 12. І отак от малюємо собі от раз, два, три, чотири, отак через оці. Ну, робимо наміточку таку, от зеленим, щоб видно. І потім отак розмічаємо, і потім зав'язуємо. На відміну від ниткових кікімор, такі мають меншу вагу. Це означає, що і захисникам буде легше в них. Головне – використовувати натуральні тканини. Для цього ідеально підходить постільна білизна, яку можна фарбувати в потрібний колір. Сьогодні всі викладачі та учні мріють лише про мир у рідній країні, аби вони мали змогу відновити очне навчання. 260 учнів наразі навчаються дистанційно, але це не заважає їм досягати висот. Ми працювали в умовах навчального року з 1 вересня, так що наші учні на другому етапі обласному всеукраїнських предметних олімпіад вибороли 10 дипломів. І що Кирина, учениця 10 класу, отримала диплом першого ступеню в Малій академії наук в туристичній секції і зараз готується до захисту своєї роботи на всеукраїнському етапі. Литвиненко Роман пройшов конкурс «Флекс», який робить Британська Рада, і наступний рік він буде навчатися в Америці. Також тепер викладачі облаштовують аудиторії та приміщення і мріють запустити нову їдальню. Це приміщення нашої їдальні. Воно згоріло у 2016 році, і його вже відремонтували, зробили все можливе. Ви бачите його стан зараз, там у нас кухня буде. Але, на жаль, на цей момент в кухні немає ще обладнання, яке вартує більше 5 мільйонів гривень. Усвідомлюючи складні ситуації в державі, сподіваються на допомогу благодійників. Але всі одностайно вважають – перемога буде за нами, а наблизити її може кожен. Треба просто щодня робити те, що вмієш.